Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Депутати Європейського парламенту закликали до видачі ордеру на арешт білоруського диктатора Олександра Лукашенка. У доповіді про взаємини Європейського Союзу із Республікою Білорусь підкреслюється, що Міжнародний кримінальний суд має розглянути ордер на арешт Лукашенка за тим самим принципом, за яким він видав ордери на арешт російського президента Володимира Путіна та російської уповноваженої з прав дитини Марії Львової-Білової. Європейські депутати у своїй доповіді підкреслюють, що лукашенківська Білорусь несе відповідальність за шкоду, заподіяну Україні, і злочин, вчинений в Україні, в тому числі через злочинну роль лукашенківського режиму у незаконній депортації українських дітей. І таким чином інституції Європейського Союзу мають вжити всіх важливих заходів для забезпечення кримінального переслідування Олександра Лукашенка та його оточення. Є абсолютно очевидно, що Лукашенко не просто поплічник Володимира Путіна. Це людина, яка винна у окупації своєї власної країни і у перетворенні цієї фактично окупованої території на плацдарм для нападу на сусідню державу. Лукашенко займається знищенням білоруського суверенітету практично з перших днів свого приходу до влади у 1994 році. Я і досі вважаю, що це були ніякі не чесні президентські вибори, а спеціальна операція за участю Федеральної служби безпеки Росії. Можна сказати, перша вдала операція росіян на пострадянському просторі. Метою російських чекістів було перетворити Росію не просто на державу-сателіт Російської Федерації, а й на країну-приклад для всіх інших колишніх республік. Приклад інтеграції і майбутнього поглинання Білорусі Росії. Втім, треба сказати, що 1994 року такі ж сподівання російське керівництво плекало і на сусідню Україну, де в результаті президентських виборів до влади прийшов Леонід Кучма. Однак не так сталося, як гадалося. Кучма, очевидно, не бажав брати участі у російському плані так, як це бачили у Москві. І саме тому вже наприкінці його правління Кремль розпочав цілу серію спеціальних операцій, спрямованих на повне підкорення української політичної і олігархічної еліти російському впливу. А от Олександр Лукашенко відразу усвідомив, як можна експлуатувати російське бажання відновити колишній Радянський Союз. Протягом багатьох років, якщо не десятиріч, диктатор продавав гасла за гроші, клявся росіянам у дружбі і братерстві, а за це отримував субсидії для своєї дегенеративної, нереформованої економіки. І ніде правди, діти, така ситуація подобалася більшості його співвітчизників. Але навіть у такому суспільстві рано чи пізно визріває усвідомлення того, що не можна вічно жити у минулому. Це усвідомлення і вивело білорусів на вулиці у 2020 році. Протест, який розпочинався як протест проти чергової фальсифікації лукашенківським режимом підсумків виборів президента країни, відразу переріс у протест національного характеру, на який не організовували ані у Москві, ані у інших столицях, де стежили за білоруським бажанням повернутися до легітимності у функціонуванні державних інституцій. Біло-червоно-білі прапори нагадали, що може бути інша Білорусь, європейська, демократична, у союзі з європейськими країнами і НАТО, а не з терористичною Російською Федерацією Володимира Путіна та хворими на шовінізм росіянами. І от саме з цього моменту почався досить швидкий дрейф Олександра Лукашенка від його намагань використовувати російське керівництво в якості спонсора для своєї економіки до бажання стати
активним васалом Російської Федерації і союзником Володимира Путіна у найзлочинніших намірах російського президента. Можна сказати, що саме після 2020 року велика війна Росії проти України стала реальністю вже тому, що у Володимира Путіна з'явилася можливість нападу на українську столицю з півночі, з території Білорусі. Так, остаточно і було узгоджено план, згідно з яким одна частина російської армії має окупувати східні і південні регіони нашої країни, а інша з півночі має підійти до Києва і допомогти встановленню в українській столиці маріонеткого режиму на чолі із зрадниками країни Віктором Януковичем та Віктором Медведчуком. Але Олександр Лукашенко рівно такий зрадник, як колишній український президент та колишній очільник президентської адміністрації. Він зрадив власний народ. Він зрадив історично хороші стосунки, які були між українським і білоруським народами, що завжди разом боролися проти російських підступів. Він зрадив ту європейську цивілізацію, частиною якої завжди була Республіка Білорусь, воїни якої неодноразово перемагали Москву на полях битв. А народ якої завжди усвідомлював, що він має безпосереднє відношення до європейської, а не до російської феодальної і авторитарної цивілізації, цивілізації зла, брехні і терору. І, звичайно ж, ця готовність співробітничати з Кремлем перетворила Лукашенка із жалюгідного диктатора, організатора вбивств на замовлення, ворога власного народу і московської маріонетки на справжнього воєнного злочинця. Про це, звісно, і говориться у цій заяві, яку ми сьогодні отримали від депутатів Європейського парламенту. Це і підкреслює доповідь про взаємини Європейського Союзу і Республіки Білорусь. Ці взаємини стануть нормальними тільки за умови, коли Олександр Лукашенко займе своє місце на лаві підсудних, а суд – або суд вільної Білорусі, або міжнародний кримінальний суд підкреслить, що за час свого наступного життя Олександр Лукашенко вже ніколи не має побачити свободи, тому що мова йде про військового злочинця особливого рангу. Людину, яку можна порівняти із нацистами. До речі, нагадаємо, що своє правління Олександр Лукашенко почав із величальної на честь Адольфа Гітлера. Багато хто вважав, що це помилка. Однак ніякої помилки Олександр Лукашенко не робив. Як і більшість колишніх працівників Комітету державної безпеки Радянського Союзу, а тепер Федеральної служби безпеки Російської Федерації, як і більшість представників осатанілого російського суспільства, він обожнює Гітлера і Сталіна і бажає перетворити свою країну на філію путінського рейху. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, канал Buy Me a Coffee, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!